Їдемо далі. Розкос, косинка. Я спочатку думав робити там двотавра того же, але вдалося купити таку потужну полосу 24 мм. І приварив до неї відхід. Буде прекрасно. Значить, корінь шва, великі фаски, корінь шва трійкою, потім ще раз трійкою і, скажімо так, обліцовка четвірочкою. Зараз ще тут дійду, бо в мене електрод закінчився. І так на дві сторони. І вийде вровень випірач. Рив. Ну, я варити не вмію, зразу кажу. Я варити не вмію. У нас за такої балішили розряда. От. Ну, так по житті трагічно склалось, що ще ні разу після мене ніхто не переварював. Зараз з другого боку оформляємо то саме. Блін, платформа готовий, розкос готовий. Ну, вийшло ще пак. Нагадаю, що тут товщина 24-25 мм. Тобто його отак зігнути. Ой, не знаю, яке там зусилля. Та і отак теж, вибачте мені. Йдемо далі. Приїхала труба. І приїхав двотавр 30-й. Труба, до речі, з цього, з Южного потоку. Вона їм більше і так вже не згодиться. А на ми кран зробимо. Вже вона встигла поржавіти зверху. Так, ревізійне віконечко. Ко-ко-ко послабил конструкцію. Ко-ко-ко. Фотографії кранів, які роблять в Європі. З точно такою самою послабленою конструкцією. Так, вирізаємо, отака розмітка, супер розмітка, на воко, прошу вирізати, фаски вже познімав, як бачите, будемо варити. Ясно, так? Так, я варити не вмію, наголошую. Я не міг варити. Так. Ну що, уварив я фланець. Корпус підшипника. Корінь шва трійкою, четвіркою заповнення, четвіркою обліцовка. От. Тепер оцих от дві різьби ми сюди вкрутимо два рим-болта на 16, для того, щоб кран міг нашу стойку, колону, стійку подати нам на фундамент вертикально строго. Ну отак. Тепер нам лишається тут небагато відміряти точно і відрізати точно. Тут відрізали автогеном. Ну, не найгірше, але треба краще. Так, щоб не робити ніяких лекал, шаблонів, просто поставив рідну платформу, шпильки. Гайка, контргайка, зажав і зверху зварив. І це все діло так піде в бетон. Отак от як є, так і піде. Відкрутимо зараз і все. Щоб не робити ніяких шаблонів, лекалів і так далі. Отак от.
шаблончик с папирчика. И вот мне край ремни. Вот первая штука мне надо. Давай. Так, ну що ж, зібрав я це все діло на прихватках. Бачите, якщо на кожному етапі все робити, то досить точно все виходить. Все класно. Велика подяка за косинки. Metal Workshop View. От, ну, значить, зараз будемо обварювати, вже все на прихватках зібрано. От, ну, тут треба зварити чітко, тому що тут навантаження серйозне. Я вам потім в кінці розкажу, чим я, якими даними, якими програмами і нормами, і формулами керувався при розрахунку цього крана. От, ну, в принципі, це можна розказати в двох словах прямо вже. Значить, довжину стріли я розраховував так, що коли в мене стойка стоїть біля паркану, щоб я міг стрілою достати до сусіда і спіздити в нього з мангалу стейк. От, от в принципі і весь розрахунок, от вам і весь супромат від дядька Максима. Ну все, далі рахуємо. Вірніше, не рахуємо, а обраховуємо. Вірніше, не обраховуємо, а варимо. І отак от потихеньку, помаленьку. Обварюємо. Так, бухгалтерія закінчила зварочно-болгарочні роботи. От, все получилося, як завжди. Як не буду казати, ви і так знаєте. Залишилися малярні роботи. Ну, сплошняком завалив, да і все. От вона, наша стріла. Так, дамте вам покажу щось. Так, що в нас сьогодні на порядку денному? У нас сьогодні от що було. Гідроізолювали оту частину робочу, щоб бетон не тягнув вологи, бо тут буде лише 250 мм стяжки. І встановили каркас, на, не каркас, а закладну на кран. Я наголошую для тих, хто були в Москві на заробітках, а тепер не мають де, тепер не можуть собі роботу знайти, бо ніхіра не вміють. Я наголошую для них, що все, що я роблю з порушенням всіх будівельних норм. Я роблю це спеціально, щоб в мене нічого не вийшло, щоб кран впав, фундамент і станок перекосило, ну і, як то кажуть, всіми витікаючими. Дивіться, нічого не перепутайте. Значить, що ж, зварочно-болгарочні роботи закінчені. В принципі, зрозуміло, так, як це все відбулося по підшипнику, по всьому решта. От тут так все уварено, наш розкос. Я додав ще ребро жорсткості. І я додав отут два болта. Корнув бобишки і два болта. Щоб ми коли висадили це краном на колону, щоб ви тими двома болтами вивірили стрілу по горизонталі, а тоді приварили обкатну опору. Так ми тут на місці не вгадаємо ніяк. Я так робив в малому крані. Правда, там все було в рази менше, легше. Значить, щоб швеллер менше крутило. Тут заглушка уварена. Уварені профільні труби для кріплення розтяжки троса. Ще це все почистим. Тепер отут, ну тут все зрозуміло, як тут все зроблено. Так, так, рукавицю треба сховати. Лючок, обруч обкатної опори. Ну, все, коротше, тут по уму, на віка, я б сказав. От. Ну, отаке. Одним словом,
все зрозуміло по відео. Без лишніх, ніяких тут нема секретиків і так далі. От, обойма підшипника внутрішня, зовнішня, вірніше, в внутрішній розточці. Так, що ще хотілося показати. Тут показав, ребро жорсткості показав. Тут все показав, тут показав, розкос показав. Ага, отвір випалив, вже не став сверлити. Випалив отвір під болт страховочний, щоб тельфер не злетів. Вон же пташка мені тут сирнула, блін, на щастя, на долю, на великі гроші. Ну отак от. Гаразд. Ще завтра почистимо, почухаємо і буде трошки теплих, тепла і сонця, і ми це діло пофарбуємо. Також такий от оранжевий колір. Обруч для обкатної опори. Така сама труба. Ну, ясне діло, що її, якщо одягнути зверху, її бракує. Ну, зараз уваримо вставку. Та й по всьому. Так воно трохи, скажімо так, розгладжує навантаження при натиску роликів. Та й всі крани дорослі мають цей обруч. Воно допомагає, повірте. Так, зараз обваримо. Все, є. Ну, звичайно, було б добре і на круглий шліф поставити великий. І прошліфувати. Ну, але поки що в нас такого круглошліфа великого нема. Поки що. Ну все, беремося за стрілу. Стрендив на кухні губку до посуди. Добре? Добре? Я на другу сторону. Так, ну що ж, готова наша конструкція до установки. Зараз приїде кран. Покажу вам, що ще було зроблено. Ну, тут все зрозуміло, так? Підшипник, приварено все, розкос, додавлено ще отак от ребро жорсткості. Хоча погнути таку бляху навіть плашмя, це ще те, ще той подвиг. Ага, значить, це все неправильно, так не робіть. Не робіть, бо впаде на ногу. Значить, тельфер. Були виточені дистанційні втулки для того, щоб підігнати каретку під ширину двутавра симетрично, звідси, якраз вони по довжині вистачило. Гайки, правда, поміняв на самоконтрящі. Сама важлива деталь в тельфері. Стопор, щоб не вискочив, тельфер не злетів. Значить, дві профільних труби, натягнутий дріт, катанка, грає море зелене, тихий день до гора, дорогими для мене стали схили Дніпра. І на кільцях з труби вивішаний кабель. Решту змотав тут.
значить, оці бобишки, це є під римболти, щоб вкрутити римболти, щоб стрілу ставити. Ну, побачите, як кран буде ставити. Далі, колона, все пофарбовано, все це. Так само тут, я вже солідолу намастив. От, і зараз ремінець і піде до гори. Тут той страховочний болт, шайба і контргайка на шнурочок, щоб на висоті не впав всередину в трубу. О, ну все готово. Ну що ж, зараз будемо, зараз поставлю камеру на штатив. Значить, маємо попасти на шпильки чітко. Чітко на шпильки попасти. Погнали. Тепер для чого оті от болти, які я казав. От в даний момент в нас колона стоїть по васеру вертикально, але ми не знаємо, як стоїть стріла. Ну, як це відбувається. Я дивлюсь тут. Тут чітко. Тут зараз вона стоїть також, зараз вона стоїть також в горизонті. Але з досвіду скажу, що треба задерти край, ну, міліметрів на 20. Для того я кручу оці болти.
Глибину. Так, домкрат, дошка, підпер, та й обварив, обварив. Так, тут на віка вже обварено, ослабляю болти. Краса, одною рукою. Працює опора чітко. Коліщата крутяться. Легенько, плавно. Охеренно. Я щасливий. Найголовніша деталь. Підмалюю зараз, де підфарбовував, підцарапав і варив, і все, фініш.